традиційно, інноваційно. Рівненський палац дітей та молоді 21-м благодійним марафоном з вірою в майбутнє виставляє рушниками майбуття 4 обдарованих соціально незахищених вихованців ПДМ, талановитої юної співачки з Сєвєродонецька, 2 вихованців Пагінця, маленьких пацієнтів онкогематології та всіх дітей країни ПДМ'я. 18-го о 18-й – закриття марафону та феєричне дійство «Найкращі номери улюблених колективів ПДМ», поєднання запальної енергетики дітей та вибухового креативу дорослих, консонанс благодійності, творчості та добра. 18-го о 18-й – мега-гала-концерт традиційного благодійного марафону, щоб шляхи стелились рушниками з вірою в майбутнє.